Українською, будь ласка. У Дніпрі створили онлайн-платформу, де кожен охоче може перевірити себе на знання рідної мови та історії міста. Тести не лише цікаві та пізнавальні, а ще й з приємними бонусами. За їх проходження кожному дають призи, як то уроки з репетитором чи музейні купони. Як легко перейти на українську та скільки треба набрати балів, аби отримати подарунок – далі в сюжеті. Приймати участь – діючий закон «Вибачте мене». Якщо обрати ці відповіді як правильні, на сертифікаті писатиме низький рівень. Та це не страшно, запевняють викладачі, адже мова – м'яз. Мову потрібно вдосконалювати, тому що вона постійно змінюється. Мовних знань багато не буває. Українську мову підтримувати важливо завжди, тому що ми українці. Тому що українська мова зараз навіть сталася така мова переможців. Ми і раніше викладали українською мовою дітям, хоч і там багато дітей там розмовляють там російською, але коли починаєш спілкуватися з дітьми на українській проводити, то вони теж легко переходять. Тести викладачі формували так, аби вони були цікаві та пізнавальні для людей різного віку. Тест на знання української мови складається з 30 питань, на які можуть відповідати наші мешканці і підняти свої знання з української мови, і отримати сертифікат імені, де вони побачать свої бали, наскільки вони знають українську мову. У нас є три категорії. Перша категорія – це низький рівень знань, середній рівень знань та високий рівень знань. Незважаючи на рівень, кожен, хто пройшов тест, отримує 3 безкоштовні уроки з репетитором. Також на платформі користувачі можуть випробувати себе на знання історії Дніпра. За правильні відповіді у вікторині «Колесо фортуни» нараховуватимуться музейні купони, які потім можна конвертувати на екскурсії. Завдання непрості, відразу скажу. Просто так подарунок отримати не вийде. Треба попрацювати, подумати, може десь почитати якусь інформацію. Але це у будь-якому разі дуже корисно, особливо в наш час. Тому що в будь-якому разі повноцінна особистість не може існувати, не може повноцінно розвиватися без знання своєї історії міста наше українське. Воно має потужне козацьке походження і той радянський стереотип, який наклався, про імперське походження міста, треба вже нівелювати. Перевіряйте свої знання з української і потроху, проте впевнено, нумо українізовувати Дніпро. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.